many or some of you should know this, that in this area behind you was where the small synagogue was. Here in Білках. Можливо, напевно, хтось із вас має знати про те, знає про те, що одразу позаду вас, ось на цій території, колись була мала синагога в Білках. Which I know was used as a vinegar etsat factory after the war. І вона використовувалася як фабрика виробництва оцту після війни. And I did find in a book a photograph from 1972 of the small synagogue right here. This one, it's a little dark, but I can pass it around. Я знайшов фотографію з 1972 року малої синагоги. Вона трошечки темнувата, але я передам фотографію, подивіться, будь ласка. In one source I found, this synagogue was referred to as a Bet HaMidrash, which means that it could be a synagogue, a yeshiva, or another religious building as well. В одному із джерел я знайшов про те, що ця мала синагога використовувалася також як Бет га-Мідраш, тобто вона могла використовуватися і як синагога, і як свого роду навчальний заклад єшива, тобто навчальний заклад, початкова школа свого роду. Для євреїв. Для євреїв, звичайно. And perhaps I'll say more about this later, but there was a yeshiva, a religious school in Білках, and perhaps it also took place here. That's only a guess. Я скажу трошки детальніше пізніше про освіту єврейської общини тут в Білках. І варто тільки сказати, що тут була також і єшива. Це був фактично вищий навчальний релігійний заклад для хлопчиків. І, скоріш за все, приміщення, де він знаходився, було також в малій синагозі. So the first record of Jews in Білках was in 1725. Перша згадка про євреїв у Білках 1725. And the first taxpayer was Jewish taxpayer in 1787. І перший запис про оплату євреями податку був 1785. So I can give you a few other numbers. I have numbers from the 1930 Czech census, Czechoslovak. Декілька інших чисел, джерел, власне. Я маю інформацію з перепису, чехословацького перепису 1930 року. In 1930 there were 6,056 citizens in Білках, inhabitants. В 1930 році було 6056 жителів в Білках. 6056. And I know there was 1,155 homes. Було 1155 будинків. And as far as the Czechs registered nationalities, the Hungarians didn't earlier, but Чехи реєстрували національність, угорці перед Першою світовою війною не реєстрували тільки за релігією. In Czechoslovaks in Білках in 1930 were 41. Чехословаків у Білках було 41. Тут варто трошки пояснити. Тоді існувала національність Чехословаки. Це був своєрідна об'єднана національність словаків і чехів. Власне, такий рух за чехословакізм. Отже, це могли бути працівники жандармерії, тобто жандарми, службовці, вчителі і так далі. 41. І Rusyns 4,424. 4424 русини. In Hungarians 56. 56 угорців. In Jews 1,068. І 1068 євреїв. And then others 8. І 8 інших. It's interesting, even I've read many school records from the Czech period, and sometimes, and school cards for children, it will have nationality, and sometimes it also just wrote other. Я також переглядав багато записів, шкільних записів за міжвоєнний період, за чехословацький період, і картки учнів того часу, вони вказували національність, іноді в національності теж писало інший. It's also interesting that the religion is slightly different. Maybe I'll just say the Jewish one. So nationalities, there were 1,068 Jews, and religion 1,088. It's close. За національністю було 1068 євреїв, а за релігією 1088, тобто трошки більше.
Um, Писалися угорці. Да, переважно так угорці, деякі Угорці? євреї писалися угорцями. так. And it's true that after World War I, there were Jewish refugees from Poland, Мгм. but more than likely those numbers also went down during the interwar period because many of them emigrated to other places. Мгм. Справді, після Першої світової війни було досить багато біженців з території Галичини, з території Also Польщі, larger cities, but As well from з території Галичини сюди, але правда також те, що 20-30-х це число почало скорочуватися, тому що вони, прийшовши сюди, переважно також і виїжджали в інші місця на території Чехословаччини тодішньої або кудись далі. And many Jews were farmers, merchants, or tradesmen. Дуже багато євреїв було або землевласниками, або торговцями. I think it's here. I have, here it is, records from 1930 as far as businesses and who owned them in Bilkach. Отже, є записи з 1930 року про наявність підприємств, тобто бізнесів в Білках, і хто ними володів. I can, wait, where does it start? It starts here. I can pass it around. It's in Czech and German. І я можу передати їх зараз теж по колу. Вони по-чеськи і по-німецьки написані. But it's also interesting. You can look to see which occupations had Jewish names and which ones didn't. І це також цікаво також те, що можна побачити, серед яких професій були євреї, серед яких їх не було. Should we just Some say example, anything? yeah. Which ones do we have? Hotels. Yeah, hotels. Here, hotels. They were mainly Jewish. Kaban Meyer, Klein Sigmund, Mermelstein, Israel, Reingevurt Samuel, Weiss Marton. Це євреї, які володіли готелями. Всі готелі були у власності євреїв. And maybe. Ну, це важко назвати готелем, це, скоріш за все, місце ночівлі. Another one, I don't Тепер то все називають. Another one that's what's the common? Oh, Schneider, like tailors, Schneider. Шевці. Кравці. Кравці. Берков. Взуття і одяг. Кравці. Це був їхній профіль. Berkovich, Hershkovich, Jakubowicz, Schwimmer, Teichmann. Всі кравці. теж. Maybe you can. Шашеньки тримали. Oops, what did I do? You could pass it around, or do you want to? Yeah, I can. Наприклад, серед євреїв були серед продавців шкіряних виробів, серед кравців, власник аптеки, шинкарі, виробництво спирту, продаж спирту також, пекар, троє пекарів, один із них єврей. От. Ну і відповідно так далі. А особливо так звана продаж змішаних товарів, торгівля змішаним товаром, тобто своєрідні АБЦшки того часу. Всі ними володіли євреї Білках. One of the biggest problems, I mean, I'm sure everybody knows, many people in Bilkach were very poor, including the Jews in Bilkach. Also, many of them were very, very poor. Багато хто напевно знає, що дуже багато людей в Білках в довоєнний час були бідними, в тому числі євреї, єврейська община теж була бідною. And one of the biggest problems before the Second World War was credit. Most people needed credit to buy things, even like Lily's father, who was a horse dealer, needed credit to buy horses to sell them.
Ну і, звичайно, великою проблемою в довоєнний час були кредити. Дуже багато людей для того, щоб протримати свій бізнес або якось прожити, потребували цих кредитів. Навіть батько Лілі Якоб, який був продавцем коней і перевізником, він потребував теж кредит. And the problem was that to get credit in many places, and in Bilkach, I have evidence that usually the bank charged 30 to 40% interest. І що для того, щоб взяти кредит, власне, в тому числі і в Білках, то банк вимагав від 30 до 40% процентів, ну, відсотків коштів додаткової оплати. I was going to say a little bit, but I won't say too much about Kobasova. I found some evidence directly only about this region called Kobasova. Я трошечки хочу розказати про окремий район Білок, Ковбасово. Ось є деякі дані конкретно про цей район. Except maybe I will say that there was also a synagogue in Kobasovo. В Ковбасові також була синагога. That was initially in the very beginning of the 20th century a wooden building, but then two sons of the rabbi had been in America and earned money, and they came back and built a permanent building. На початку 20 століття ця синагога Ковбасові була дерев'яною, але потім двоє синів Равіна поїхали в Сполучені Штати Америки, щоб на заробітки повернулися і побудували синагогу кам'яну. So let me a little bit about like Jewish life in general. So this would have Bilkach, as many cities or towns would have been referred to in Yiddish as a shtetl, which just means a small town. Білки, як і інші містечка, в яких проживали євреї, населення яких частково було єврейським, називалися з мови їдиш штетлами. Штетл – це єврейське містечко. And the Jews of Bilkach, probably most of them would have spoken Yiddish at home. І переважна більшість, 99%, напевно, євреїв Білок, в тому числі, говорили на їдиш, спілкувалися на мові їдиш. I mean, they would have known Hungarian, Czech, and Russian, many of them as well. Вони повинні, скоріш за все, вони знали, і переважна більшість з них знало також, дехто угорську, дехто чеську, дехто обидві, дехто русинську і так далі для комунікації. Тобто, чи можна було покомунікувати? And I don't know if I can just quickly say, like Yiddish is a language that's somewhat related to German, the sounds of the language, but it's written in Hebrew characters. Мова їдиш походить, це один із діалектів середньонімецької, тобто вона є дуже близькою до німецької, але пишеться вона єврейськими літерами. Це теперішнє більш. Іврит старіше чи ідиш старіше? Іврит старіший. Іврит старіше. Ідиш менше.